Липневий ранок на Сумському майданчику для складування рослинних відходів. Безперебійно гудить техніка. Ріжуть, пиляють, подрібнюють, складують, формують бурти. Подібного руху цей так званий зелений полігон не пам'ятає багато років. Що було раніше – звалище хмизу і не тільки. А ще він періодично горів і вижимав з бюджету чималі гроші на своє утримання. Що сталося за останній, до речі, непростий з війною рік, як комунальне підприємство з боргами стало самоокупним, директор департаменту інфраструктури пояснює так. Це залежить від керівника. Раніше керівники тільки працювали і думали, щоб кошти отримати з бюджету, дайте на утримання, то зараз керівник самостійно займається з підприємствами, заключаються договори і отримують якийсь доход. Тобто раніше були заборгованості, зараз вони працюють. Бачите, дороги робляться, під'їзні путі зробили, компостування було. Якщо б рік назад ми подивились, тут були котловани розриті, глина була куча складовані, і за це все время вже гори появились, ми закомпостували. Сам же керівник КП «Чисте місто» Олексій Легкий говорить, нині скрутно всім, і підприємству треба виживати. Накреслили план, визначили завдання і почали впорядковувати майже 3 гектари землі. Ми зробили 2 здорові компостні ями. В одну компостну яму ми складуємо ті зелені відходи, які йдуть, листя, трава і гілля, які не пересортировані. В другій компостній ямі ми злажуємо чисте листя, трава, які в подальшому будуть йти на компостування. Далі зробили під'їзні дороги, зробили облаштування майданчика, зробили протипожарні заходи, прорізали повністю ров вокруг полігону. Відремонтували старий бульдозер, місто підсобило, купили потужні подрібнювачі лок-косарку і почали брати замовлення. Покоси трави, це школи, це покоси трави по місту, департамент інфраструктури. Начали брати випил та подріблення гілок. І все, що в результаті там випилу і подрібнення, ми привозимо на наш майданчик, ми його розпилюємо, рубаємо, складуємо, потім ставимо на баланс і будемо продавати з серпня місяця, з кінця серпня почнемо його продавати. Дрова крупніші через дробільний апарат, вони становляться ціновою політики дорожче. Та ті дрова, які йдуть в змішаному циклі, тобі ж мілкі гілля і менше крупніше, ті чуть дешевше. А компостні ями прийшли всі біологічні процеси і на черзі ще інновація. Причому не за рахунок міського бюджету. На полігоні створюватимуть біогумус – екологічно активні добрива. Плануємо запускати каліфорнійського черв'яка для того, щоб отримати продукт компост ефективний. От коли ми отримаємо компост, ми здамо в інститут землі, подивимося його хімічний склад, і я думаю, він буде добрий в плані показників, і плануємо також його подальшому реалізацію. А на меті – переробити тут 15 тисяч кубів ґрунту. Він плодородний, але зі сміттям. І врешті-решт зробити закритий цикл переробки на зеленому полігоні і бути прибутковим.